У Маріуполі екс-міліціонеру Валерію Кірсанову подовжили термін тримання під вартою. Чоловіка звинувачують у створенні терористичної організації та коригуванні вогню під час обстрілу маріупольського мікрорайону «Східний» у 2015-му. У маріупольському СІЗО Кірсанов залишиться ще на 2 місяці, а більше розповість вам Ганна Котихова. Термін тримання Валерія Кірсанова під вартою мав сплинути 5 квітня, втім залишиться у маріупольському СІЗО він ще на 2 місяці. Таке рішення сьогодні ухвалила колегія суддів Приморського райсуду. На цьому, зокрема, наполягала прокурорка Марина Лук'янченко. На її думку, якщо б екс-міліціонера звільнили, той би втік. Він буде мати змогу покинути територію, яка контролюється державною владою України, виїхати поза межами пунктів пропуску на тимчасово окуповану територію Донецької та Луганської областей та виїхати до Російської Федерації. Кірсанов має добре знайомих на тимчасово окупованій території у складі терористичної організації ДНР. Також залишаються в нас недопитані свідки, на яких він може впливати. Обвинувачуваний Кірсанов зі словами прокурорки не згоден. Для того, щоб покинути контрольну територію України, треба йому пропускати. Для цього є прокурор, який не пропустить нікуди. Ніхто не збирається. Це опять-таки чисто мнение прокурора. Ми слухаємо справу достатньо довгий термін, і з часу, як ми слухаємо, жодної заяви від тих же свідків ні від кого не поступало, що якимось чином хтось на них тисне, оскільки в нього там є якісь стосунки з особами, які перебувають десь на підконтрольній території, держави чи на підконтрольній території. Таким чином, все це припущення. Під вартою Кірсанова триматимуть до 25 травня, а наступне слухання у справі відбудеться 4 квітня о 14-й. На думку суддів, колегії суддів, обвинувачений Кірсанов може продовжити вчиняти кримінальне правопорушення, в якому обвинувачується. Таким чином, скасування запобіжного заходу не може забезпечити належну процесуальну поведінку обвинуваченого. Ганна Котихова, Дмитро Прокопенко, події.